Сьома година в Україні. На Інтері перші новини понеділка. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. Доба на Донбасі минула без втрат. Утім, окупанти і далі порушують режим припинення вогню. Противник 7 разів обстрілював позиції підрозділів об'єднаних сил із мінометів 82-го калібру, гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Зокрема, поблизу Золотого, де має відбутися розведення військ, ворог відкрив вогонь по укріпленнях українських захисників із великокаліберних кулеметів. Розведення військ у районі Петрівського та Золотого можливо лише після 7 днів тиші. Таке заявив представник України в тристоронній контактній групі Олексій Резніков. І дотримання режиму тиші мають підтвердити спостерігачі ОБСЄ. Крім того, розведення має відбутися дзеркально, тобто з обох боків. Сьогодні на свято Покрови Україна відзначає День захисника. По всій країні відбудуться акції на підтримку наших воїнів та вшанування пам'яті загиблих. Лише в столиці на цей день заплановані кілька маршів, акції, концерти та виставки. Правоохоронці працюватимуть сьогодні у посиленому режимі. Очільники силових відомств закликають усіх учасників заходів сповідувати мирний характер акцій і не піддаватися на провокації. Україна направила ноту протесту Туреччині та викликала посла цієї країни на розмову в МЗС. Так, у зовнішньополітичному відомстві відреагували на зустріч Реджепа Ердогана з так званими депутатами від анексованого Росією півострова. Нагадаю, цієї неділі президент Туреччини прийняв у себе російську парламентську делегацію, у складі якої були Наталія Поклонська та Руслан Бальбек. Вони потрапили в Держдуму внаслідок виборів у Криму, які Україна вважає незаконними. Вбивство у центрі Києва. Напередодні ввечері у Шевченківському районі розстріляли 33-річного чоловіка. Він помер у шпиталі. Також поранено жінку, що перебувала на зупинці під час стрілянини. За інформацією очевидців, нападники були кавказької зовнішності. Вони кілька разів вистрілили у потерпілого та втекли на автівці чорного кольору у бік метро Лук'янівська. Поліція запровадила оперативний план «Сирена». Смертельна ДТП за участі швидкої сталася напередодні ввечері у столиці. Загинув водій та фельдшер. 5 людей травмовано, зокрема 3 дітей. Авто з медиками рухалося на червоне світло, транспортували хвору дитину. Спецмашина протаранила автівку, в якій також були діти, і перекинулась. Один з лікарів зараз у важкому стані. У дитини, що була у кареті швидкої, травми середньої тяжкості. На Одещині заколот у психіатричній лікарні Білгорода-Дністровського. Тамтешні працівники виступили проти свого керівництва. Мовляв, у стінах закладу відбуваються жахи. Подробиці розповість Андрій Анастасов. Тісні палати, ліжка впритул, тут у переміжку психічно хворі, так звані хроніки, та люди з алкогольною та наркотичною залежністю. Часто густо пацієнти сплять просто по 2 на односпальному ліжку. Ну, тому що ці наші хроніки, які повинні мати свою койку і бути під наблюдением, да, загоняються поближе к туалету, туди, де 10-ка, 9-та, 8-та палата. А алкоголікам у нас всі умови. Алкоголіки, наркомани, тому що вони платять налічні гроші. Медбрат Флорін Іванов каже, разом із колегами вирішив звернутися до журналістів, бо не вдалося достукатися до керівництва. Головні звинувачення на адресу завідувача відділення. Той, мовляв, масово приймає на лікування алкозалежних, а потім навмисне затягує їхнє перебування у стаціонарі, бо родичі сплачують за медпослуги. Чоловіка в алкогольному стані приймають, йому дають купуючу смесь з цими препаратами, ненужними. І він може лежати прив'язаний до кроваті 2-3 суток. Мало хто із них повертається до нормальної життя після цих препаратів. Медбрат Віталій Гаєвець додає, від такого лікування хворі виснажені, на тілі з'являються пролежні. І скаржиться, пацієнтів у лікарні годують украй бідно, тільки кашами і супами на воді. Чоловік лежить, от ці пролежні, ніхто їх не лечить. Прийде, помазала зеленкою. Ну що таке пролежні? Хто їх зеленкою маже? Прогніває до костей. Чоловік лежить, який вже не витримує серце, його потихоньку уносять. І він віддає Богу душу. За відділення всі звинувачення відкидає. Стверджує, кількість пацієнтів у палатах відповідає чинним нормам. Власне, як і лікування алкозалежних – обов'язок установи. Є закон, дозволяючий будь-якому чоловіку обратиться к тому врачу, которому он хочет. Так что мы стараемся не нагружать наше отделение, но по требованию клиента мы иногда делаем. Иногда. По требованию клиентов и родственника их.
Очільниця лікарні також спростовує закиди і додає, працівники, які звернулися до журналістів, не мають медичної освіти, тож їхні свідчення не варто брати до уваги. Не може молодша медична сестра давати оцінку роботу врача. Молодша медична сестра, возможно, не знает, что находится, какие документы находятся в истории, какие должны быть обследования и назначения. Так чи інакше, працівники психлікарні звернулися з відповідною заявою до Білгород-Дністровської поліції. Там нам повідомили, перевірку щодо скандальної інформації вже розпочато. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, телеканал «Інтер», Одеська область. Близько 13 тисяч людей вийшли на акцію проти антисемітизму у Берліні. До ходи долучилися представники місцевої влади та європейські правозахисні організації. Люди закликали владу до рішучої боротьби з расизмом, правим екстремізмом та антисемітизмом. Демонстрацію провели у відповідь на терористичний напад на синагогу у німецькому місті Гале, що стався минулого тижня. Тоді зловмисник намагався пробратися у храм, де було 50 людей, святкували Йом-Кіпур. Двері виявилися зачинені, тож шукав своїх жертв на вулиці, вбив двох людей. У Косово через алергічну реакцію у членів ЦВК тимчасово припинили підрахунок голосів після нещодавних парламентських виборів. Проблеми зі здоров'ям у них почалися після того, як посадовці відкрили скриньки для голосування з Сербії. На місце прибули медики та спецпризначенці у захисних костюмах від хімічної зброї. Територію очепили. Правоохоронці інцидент поки що не коментують. Нагадаю, позачергові вибори в країні призначили після відставки прем'єра Рамуша Харадинайя. Йому повідомили про підозру в Гаазькому трибуналі. Японія потерпає від найпотужнішого за останні 60 років тайфуну. Загинуло понад 20 людей. На допомогу рятувальникам довелося залучити військових. Більше знає Катерина Кравець. Зі зливами та ураганним вітром. На Японію налетів тайфун Хагібіс, у перекладі швидкість. Спочатку стихія обрушилася на узбережні райони на південному заході від Токіо, а тепер просувається на північ зі швидкістю 225 кілометрів за годину. Відомо про щонайменше 24 загиблих і ще півтора десятка зникли безвісти. Багатьох смерть застала у власних помешканнях, коли їх накрило землею внаслідок суву ґрунту. У префектурі Тотігі жінка впала в канал і потонула. Ще одного 60-річного чоловіка знайшли мертвим у затопленій квартирі в Кавасакі. Вода піднялася майже до стелі. У будинку все перемішалося. Зараз там, як у пральній машинці. Я спочатку побіг до родичів, вони живуть неподалік. Залишився у них, та вода прибувала, і там теж стало небезпечно. Зрештою, нас витягли рятувальники і на човнах переправили у безпечне місце. Зараз я у друзів. Через загрозу повеней та сувів ґрунту свої домівки змушені були залишити понад 7 мільйонів жителів. Знеструмлені майже 300 тисяч осель. Скасовано понад 1000 авіарейсів. Не працює залізниця. На допомогу постраждалим, які опинилися у водній пастці, відрядили більш як 70 тисяч рятувальників. Також довелося залучити 30 тисяч військових. Перше, що побачив вранці, кілька гелікоптерів, що кружляли над нашим будинком. Дивне видовище. Певне, вони просто перевіряли обстановку. Такі великі тайфуни, як цей, зазвичай трапляються дуже рідко, раз на кілька десятиліть. Але в наш час, через зміни клімату, такі масштабні природні катаклізми траплятимуться дедалі частіше, можливо, кожне десятиліття. Поки що в Японії не беруться підраховувати збитки від стихії. Країна ще не оговталася від попереднього тайфуну Фоксай. Той, хоч і був слабший, устиг минулого місяця пошкодити майже 30 тисяч будинків. Катерина Кравець, телеканал «Інтер». У Сполучених Штатах відбувся сімейний забіг. Чоловіки мали взяти дружин на спину і з такою ношею пробігти багном і подолати різні перепони. Впоратися із завданням вдалося не всім. Переможці дісталися фінішу за 55 секунд. Їх нагородили пивом і чеком. Суму журі визначили, помноживши вагу дружин на 10. Нехай сьогоднішній день принесе вам якомога більше перемог, навіть маленьких. Прокидаємося і до зустрічі о 8:00. Ми готуємо наступний випуск новин.